Зараз я з приємністю долучаю до нашого ефіру актора Тараса Цимбалюка. Ви його, очевидно, впізнали за ролями у серіалі «Спіймати Кайдаша», у фільмі «Чорний ворог». Тарас також відомий театральний актор, але оскільки зараз зйомок немає, вистав теж є, але далеко не всюди, то Тарас долучається, як може, на своєму місці до нашої перемоги. Тарасе, вітаю. Вітаю, доброго дня. Скажіть, будь ласка, якщо це, звісно, не секрет, де ви і що робите у ці буремні дні? Знаходжусь зараз зі своєю сім'єю в батьківській домівці. В Черкаській області, слава Богу, поки що тихо в нас. І мені подобається максимальна активізація нашого населення. Ми з дружиною, ну, в якійсь мірі допомагаємо, чим можемо. То ми і плели сітки, ми там і відвозили хлопцям в тероборону і їжу. Одним словом, де ми можемо бути корисні, ми там намагаємося бути корисними. Створили телеграм-канал для швидкої комунікації місцевих жителів. Користуюся своєю аудиторією в соціальних мережах, показую людям правду і кликаю надію, що навіть російськомовне якесь населення, яке на мене підписане, що воно побачить, що тут відбувається. Одним словом, веду в якійсь мірі на всіх фронтах, на яких є можливість вести якусь активну діяльність. Тарас, а які настрої там біля вас на Черкащині? Що люди кажуть? Настрій бойовий. Мені подобається, що в якійсь мірі поборено вже цю паніку. Народ об'єднується, він чітко розуміє, що робить ворог, що він слабне, що правда за нами, що мораль за нами, що в кінці кінців перемога однозначно за нами. Тому це головне. Прекрасно. Мені подобається цей настрій Черкащини. Старайтеся його не втратити. Дякую, Тарасе. Тарас Цимбалюк, відомий український актор, був з нами на зв'язку у марафоні, який організовує телеканал ICTV, СТБ та інші великі українські телегрупи.